ФІФА сьогодні обиратиме президента організації. 209 регіональних асоціацій мусять проголосувати за одного з двох кандидатів. Це нинішній президент Зеп Блаттер та віце-президент Азійської конфедерації принц Алі бін Аль-Хусейн. Передбачено два тури. Для перемоги в першому треба набрати 2/3 голосів. Якщо цього не станеться, то проведуть другий тур, де кандидату досить звичайної більшості. Затримання кілька днів тому чиновників асоціації виборам не завадить. Замість арештованих голосуватимуть їхні заступники.